Вітання усім, хто дивиться «Дзеркало науки» о цій порі. 80 років тому по осені було ухвалено справді історичне рішення про заснування у Харкові України. Наука в Україні все-таки стала на ноги. І от, мені кажеться, в Харкові національний научний центр, Харківський фізико-технічний інститут, говорить о том, що фізика в Харкові була, є і буде, і головне, що є такий замечательний інститут, по суті, 5 інститутів в одному інституті, і сьогодні цей інститут для України это величайшее благо, потому что Харьковский физтех именно тот институт, который создаст дальнейшее развитие атомной энергетики. На честь ювілею президент Національної академії наук Борис Патон посадив молодий дубок на пам'ятній алеї, що з'явилася у сквері на старому майданчику фізтеху. Це ніби символ міцності нашої науки, загартованою численними незгодами і лихоліттями, яких вона зазнала разом з народом. Дай Бог, щоб закінчився цей кризис економічний, фінансовий, і щоб ми на цьому не пострадали. Я маю в виду Академію науки, її інститути. А у нас вже от, в останні 2 роки явний здвиг к лучшому намічався. Тому треба зробити все для того, щоб зберігалися ті темпи розвитку академії і темпи збільшення бюджету, які у нас були. І от те, що робить Іван Матвійович, як академік-секретар нового відділення ядерної фізики і енергетики, це дуже потрібно, і це не тільки фундаментальная наука, а это научное сопровождение при строительстве новых и эксплуатации существующих атомных станций. Свою пропозицію щодо розвитку ядерної фізики та фізики твердого тіла на українському ґрунті академік Йофе обстоював у органах влади так. У Харкові є досить сильна група фізиків, що працюють у напрямку технічного використання цієї науки, а також беруть діяльну участь у господарському житті України. Симбіоз фізики і техніки забезпечив справжні прориви у науці, багато перемог, здобутих співробітниками українського фізтеку. Першим його директором, а отже й організатором цілої низки відкриттів, став талановитий фізик-експериментатор Іван Васильович Обриїмов. Саме йому вдалося започаткувати в УФТІ ядерно-фізичні дослідження та сформувати такий колектив, що був закоханий у фізику людей. Сам Іван Васильович Обриїмов, за спогадами академіка Олександра Ільича Ахієзера, був справжнім ученим, архічесним, порядним, принциповим і надзвичайно інтелігентним. Це він залучив до справи знайомого ленінградського архітектора, тож за короткий проміжок часу фактично на порожньому місці було зведено головний корпус фізтеху, житлові будинки навколо та механічні і складувні майстерні. Також було засновано наукову бібліотеку, укомплектовану на той час всіма відомими у світі виданнями з фізики. Свели в одно місце 2 дати. Це 80 років со дня опубликования постановления о создании института и 78 лет точно, там только год совпадает, а тут совпадает и число, 78 лет со дня открытия этого первого здания. Это был главный корпус? Это главный корпус. С тех пор он получил название «Главный корпус», когда уже построили вокруг него и другие корпуса. А тогда это был корпус, который стоял на улице, она и называлась тогда Мархлевского, это улица Гуданова. Вот. И тут же находился институт математики университетский, тут домик стоит. Не было никакого забора, не было проходных. Студенты ходили в политехнический институт прямо вот так через территорию института.
В общем, это был 30-й год. Якщо корінням фізтеху став Ленінградський десант та наукова школа фізики, яка впродовж століть розвивалася у Харкові з часів появи у нашому місті Державного університету, то її кроною стало відкриття відомих тепер науково-дослідних установ – Інституту радіофізики і електроніки імені Олександра Усикова, Фізико-технічного інституту низьких температур імені Бориса В'єркіна та низки інших. Ну, не тільки в Харкові, але, скажімо, Київський інститут, інститут фізики, інститут магнетизму, інститут матеріаловедення в Києві, Академії наук української. Вони всі були створені харківськими вченими в той чи іншій степені, зв'язаними з нашим фізико-технічним інститутом. Тобто всі ці наукові установи вийшли з шинелі фізтеху? Так. Да. І вони в перші роки возглавляли ці інститути. Це Антоніна Федорівна Приходько, академік, вона інститут фізики. Це Олександр Ілліч Лейпунський, він був директором нашего института в 30-х годах, потом он в Киеве возглавлял, потом он в Дубне возглавлял институт ядерных исследований. Далее, ну можно перечислить десяток институтов, вплоть до Казахстана. В Казахстане институт ядерной физики создали и возглавили первое время два бывших сотрудника нашего института. Академик Казахской ССР Корксунский и академик тоже Казахской ССР, но его потом и Украинская ССР академика присвоили, Латышев. Той, який брав участь в розщепленні? Той, що брав участь в розщепленні. Ядра. Нині Володимир Коган разом з членом-кореспондентом Національної академії наук України Володимиром Толоком збирають матеріали і пишуть історію фізтеху. Володимир Толок свого часу очолював відділення плазми, де проводяться і нині наукові дослідження в галузі керованого термоядерного синтезу. До того ж, ми знаємо Володимира Тарасовича Толока як родоначальника нового напряму у плазмових технологіях, завдяки чому з'явилася ціла серія установок «Булат», що знайшли широке застосування як у нас в країні, так і за кордоном. Піднімаєшся сходами головного корпусу фізтеху і ніби відчуваєш плин історії. На спорудження корпусу було використано стальну арматуру з панцирника «Імператриця Марія», який ще до Жовтневої революції за досить загадкових обставин затонув у Севастопольській бухті. Конструкції виявилися настільки міцними, що витримали найсміливіші експерименти фізиків. Головний корпус встояв навіть тоді, коли під час окупації фашисти хотіли його підірвати. Уже через 4 роки свого існування колектив інституту здобув блискучу перемогу. 10 жовтня 1932 року бригада у складі Антона Вальтера, Кирила Синельникова, Олександра Лейпунського та Георгія Латишева зруйнувала ядро атома літію. Це було вперше в СРСР і континентальній Європі. Натхненником цього експерименту був молодий аспірант Ленінградського фізтеху Георгій Гамов, одесит з народження, інтернаціоналіст за світосприйняттям. З приводу розщеплення ядра атома Георгій Гамов проконсультував і англійських дослідників із знаменитої Кембриджської лабораторії батька ядерної фізики Ернеста Резерфорда. Тим вдалося раніше поставити експеримент, і вони отримали Нобелівську премію. Георгій Гамов, уже коли працював у США, кілька разів наближався до отримання статусу Нобеліата, та не судилося. Нобелівським лауреатом став видатний фізик-теоретик Лев Ландау, сторіччя від дня народження якого відзначив увесь науковий світ. А у фізтеху є його меморіальний кабінет, де зберігаються рукописи академіка. Усе тут, як за його життя, коли молодий та в'їдливий Ландау утворив тут перші томи курсу теоретичної фізики.
На рахунку вчених фізтеху багато визначних досягнень. Перша в СРСР кріогенна лабораторія, організована під керівництвом Лева Шубникова. Тут уперше було отримано зріджений гелій та водень. Тут створено проєкт атомної бомби, також уперше в країні. І працювала славнозвісна лабораторія номер 1. Відкриття її запропонував Ігор Курчатов. У різні роки тут працювали видатні радянські учені, лауреати ленінських та державних премій, ті, хто удостоєний міжнародних премій та нагород. Історія фізтеху невіддільна від історії нашої держави. У 37-му почалися арешти. Постраждало тоді багато учених. Відсидів свій строк Іван Обриїмов, а талановитого Лева Шубникова розстріляли. Біль цих утрат відчутний досі. Хоч кріогенні дослідження було продовжено уже під керівництвом майбутнього академіка Бориса Лазарєва, який узяв тоді на свої молоді плечі того ж таки 37-го керівництво кріогенною лабораторією, яка визнавалася на рівні світових. Нині у кабінеті Бориса Георгійовича Лазарєва меморіальний кабінет, де навіть вікна ті ж самі, що і за його життя. Він дуже любив фізику, і коли от його не стало, був такий меморіальний, ну, меморіальний, скоріше, навіть була бесіда в Академії наук. І от тоді я сказала, так сказати, що більше всього на світі він любив фізику і свою жену, з якою він прожив 70 років. Все збереглось, так сказати, тематика відділу осталась. Но дело в том, что в период перестройки, конечно, начались у нас всякие сложности, там, как у всей страны. Поэтому, так сказать, несколько изменилось направление, потому что у нас все-таки были низкие температуры, включая жидкий гелий. Сейчас идет восстановление всего того, что у нас восстанавливается гелевая машина, и мы надеемся, что в ближайшее время жидкий гелий у нас все-таки будет. Вот. И, конечно, появились новые направления, связанные с радиационным материаловедением, которые сейчас нужно всем нашему институту и нашему государству. На урочистому засіданні на честь ювілею, виїзній сесії Національної академії наук України під головуванням академіка Бориса Патона було перегорнуто сторінки історії фізтеху і зосереджено увагу на тих проблемах, які розв'язуються вченими сьогодні. Тут працюють майже 300 кандидатів і 80 докторів наук, 10 членів Національної академії наук України. Їхніми зусиллями твориться нова історія наукового центру, який залишається на вістрі прогресу. 90 років Академії наук, 90 років президенту Академії наук і 80 років нашому інституту. И поэтому очень приятно то, что сегодня такая крупная академическая делегация приехала именно в Харьков, в наш институт. Это фактически бюро сессии Академии наук. Даже вот тот приезд делегации Соединенных Штатов говорит о том, о заинтересованности в нашем институте не только Украины, не только России, но и самих Соединенных Штатов Америки. Именно замминистра энергетики приехал для того, чтобы поздравить нас и вручить документ, в соответствии с которым они очень заинтересованы продолжать нашу работу по созданию нового уникального нейтронного источника на базе так называемой подкритической сборки. Это самый безопасный источник нейтронов. И мы для этого и цели будем использовать наши наработки по электронным ускорителям, по материалам и так далее. Поэтому предстоит еще очень серьезная работа. Ювілей минув, та дослідження в галузі ядерної фізики та енергетики продовжується. Про результати наукового пошуку ми будемо розповідати у наступних передачах. А наша програма завершена. До побачення.